Так виглядають нові американські тепловози Т-33АЕС. Наразі в Україну надійшли 30 таких локомотивів. Використовуватимуть їх тільки для вантажних потягів. Основні відмінності нових тепловозів – комп'ютеризована система управління. В Одеському центрі професійного розвитку персоналу Одеської залізниці проходять курси перепідготовки машиністів для роботи на нових американських локомотивах. Сюда приглашаются на курсы, вернее, проходят отбор, это по каждому локомотивному депо, специалисты, машинисты, имеющие стаж работы не менее 3 лет, то есть имеющие опыт работы на тепловозах. Тут просто происходит переподготовка на новый вид, на новую серию тепловоза, так как она кардинально отличается от тех тепловозов, на которые они работали, то есть тут электронное уже управление. В цьому класі 33 слухача. Вони є представниками різних залізничних депо України – Волновахського, Арцизького, Миколаївського та інших. Всього навчальний курс триватиме 6 днів. Обучаємося тут ми з великим удовольствием і желанням. Техніка нова, подобається. Тут пообучаємося, поїдемо іспитувати її. Так, кажеться, руками спробуємо. По-перше, вони нові. Комфорт для роботи бригади локомотивної. Економія дизтопліва, що в наше час немаловажно. Машиніст менше переживає за дизель-агрегатну установку, яка регулюється самим комп'ютером. Тобто машиніст виконує свої обов'язки – довести поїзд з точки А до точки Б. Ні, він не бігає по дизельному, не дивить, все виконує функції комп'ютера. Після закінчення курсів машиністи отримують свідоцтво для роботи на тепловозах класу Т-33АЕС. Потім вони повернуться додому і приступлять до практичної частини занять на залізничній дорозі своєї області. По приїзду додому у нас предыдущі колеги мої 2-3 поїздки дублером і їхали вже самостоятельно машиністами на новому тепловозі. По Одесской железной дороге у нас 2 основных депо, которые будут обслуживать на эти тепловозы. Это локомотивное депо «Николаев» и локомотивное депо «Одесса-сортировочное» с оборотным депо «Арциз». В оборотном депо «Арциз» тепловозная тяга, и туда планируется в ближайшее время уже поставка тепловозов, новых тепловозов. В березні місяці цього року в центрі планується набрати ще один потік слухачів. Олена Логінова, Борис Мисливцев, ЮА, Одеса.